Апаратна нарада від 5 травня розпочалася з урочистостей. На цей раз вітали головного еколога міста. За багаторічну працю, сумлінне виконання своїх посадових обов'язків, а також значний особистий внесок у реалізацію заходів щодо забезпечення екологічного благополуччя міста, у тому числі в рамках Дня довкілля, начальник відділу екології Лариса Соловей була нагороджена почесною грамотою Донецької облдержадміністрації. Огромное вам спасибо и за ту координацию действий, которые вы проводите с нашими волонтерами, общественными организациями. Перейшли до проблем комунальних. Розпочали з того, що підбивали підсумки негоди, яка панувала на першотравневі свята. Цілодобово без вихідних із надлишком дощової води довелося боротися бригадам КП водознижения. Насоси, що працювали безперебійно, іноді не встигали за надмірними опадами. Проблема, тому що час на секторі дуже багато заяв. Є насосних станцій немає, а є откачуємо насосами, 13-ми роботи. Одні условия еще добавили, поделили те слабые места, которые у нас есть. Директора коммунальных предприятий, в частности водоподвижения, знают, увидели, где слабые места. Это улица Свердлова, слабо работает линиеприемные линии. Они, я думаю, в ближайшие дни приступят к устранению наладки этих линий. Активними темпами працював і Сломіськводоканал. Правда, не обійшлося без нарікань від представників громадськості. Натомість популярні вдалося уникнути загострення ситуації. Полярна спокій розділок такого не було допущено. Значить, насосна станція Бойсуда практично простояла дві спору. На сьогоднішній момент вийшли місто за 40 і штатну запускаємо штатну насосну. Ситуация контролируется в том числе и обладминистрацией, и сейчас вопрос решается на уровне Киева. То есть есть надежда, что мы все-таки получим деньги по чрезвычайной ситуации и наконец-то эту проблему уже не просто на уровне слов, а на уровне денег начнем решать. Головним болем комунальників є недбайливі мешканці. Одні кидають незагашені недопалки, через що псуються пластикові контейнери КТП, інші самовільно крутять засувки, регулюючи подачу води, через що у підсумку в певних районах виникають пориви та проблеми з водопостачанням. Тобто вчора був перший порив у садах Машмет, був добрий час, ще не перекрив 500 затишку. І дві практично фекальні станції, саме можна коментарі, качали просто закрив затишку. Порив 500 добрий. На вторую половину собрали бригаду, да, устранили, но тем не менее зачем. Потом покупали руководство, кто-то самостоятельно лазил в люк и открывает задержку. При том, что оттуда фекальный насос, мы можем получить центрифугу, очень интересно. Ну, давайте для начала все-таки перекроем доступ, все-таки запоры какие-то сделаем, действительно. Через негоду пошкодження зазнав сервер управління з газопостачання та газифікації. Наразі здійснити звірку абонентів поки не є можливим. Разом із тим приємною стане новина про зменшення норми споживання природного газу в оселях без приладів обліку. На потребований газ, квартира, там, де немає щочиків, правительство уменшило, пересмотрело. Норму потребления уменьшила в 2 раза. Соответственно, плата с одного человека, там мне счетчики платили по норме, уменьшилась в 2 раза. У кого есть счетчики, стоимость одного куба осталась прежней. У Слов'янську тривають ремонтні роботи на автошляхах. Частковий ямковий ремонт підрядник встиг виконати по вулицях Леніна та Шевченка. Сьогоднішнього дня повинні приступити до роботи друга підрядна організація. Планировали немножко раньше, но те же погодные условия пока не позволяют нам приступить к работе. Крім того, Слов'янську наближається до фіналу підготовчої роботи до Дня Великої Перемоги. Братські могили та пам'ятники загиблим героям вже майже привели до ладу. Сьогодні-завтра повинні закінчити ці роботи. Осталось на Чуполі небольшой об'єм робот і на Новослов'янській площадці. Остальні пам'ятники вже ремонт закінчений. Що ж до безпечності місць відпочинку, які за традицію забажають відвідати городяни, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій зазначають, що масову роботу по виявленню та знешкодженню боєприпасів за заявками провести встигли. На території Слов'янська та району працюють 3 піротехнічні групи. Проте однозначно говорити про 100% безпеку поки зарано. За минулий тиждень надійшло 5 заявок на розмінування та ідентифікацію снарядів і мін. Фактично можна сказати, що безпечно везде. Ну, боєприпасів времен Великої Отечественної війни, які і без тих бойових дій, які проходили на нашій території, представляли опасність. І по сей день ми
над ними работали, это Краснопольский лес, Сумбельско-Лесничество, вот. Ну, в общем, много, ну, понятно. Это если люди попадают и находят, то немедленно отойдите на службу 101, мы будем реагировать. А так, я не могу сказать, что, в общем-то, все безопасно и вся территория у нас очищена. Крім того, потенційну небезпеку для жителів приховують тварини і комахи, яких варто уникати на прогулянках природою. Основний настражуючий момент – це укуси животних і кліщей. Животних 11, кліщей 18, це за дітей 24-30. Любий укус потенційно опасен, тому потребується профілактичний курс антибіотикотерапії. Щодо забезпечення правопорядку та громадської безпеки під час святкових заходів, усі підрозділи Слов'янської міліції орієнтовані на попередження провокацій, терактів і масових заворушень.